тут тільки переможці! Збірна Закарпаття! Збірна Закарпаття з тріумфом завершила участь у Рівненській лізі сміху. Боротьбу за першість на фестивалі закарпатські гумористи розпочали ще у березні. Змагалися в 1/8, 1/4, 1/2 сезону та, власне, у завершальному етапі – фіналі. За цей час із 15 команд до головної гри потрапили 4. Привіт, Рівне! Дякую вам за сезон! У нас за цей період сталося багато змін. Нам навіть Закарпатська обласна державна адміністрація дала подяку за вагомий внесок закарпатського гумору на теренах України. Та що та подяка? Лера в жіночому кварталі. Та ладно! Хватить нить, мужик, у нас фіна! Да! Ану так та Лера в жіночому кварталі. Хлопці розповідають, здобути перемогу було непросто. Мініатюри писали і вдома, і на роботі, і під час дозвілля. У Рівне приїжджали щонайменше за тиждень, щоб мати змогу відключитися від буденних турбот та з головою поринути в атмосферу гумору. Ми і за гор, де Москва, губернатор. Є ліс і вино, но нам треба одно. Hey! Нам просто треба удач, нам просто треба удач, нам просто треба удач, нам просто треба удач. Ми цілий рік працювали тут в Мукачеві, вдома, і поїхали туди, за тиждень приїжджали, там безсонні ночі, спали по 2-3 години буквально, репетірували, писали новий гумор, і нам вдалося нарешті виграти Рівненську лігу сміху, і ми дуже раді. За словами гумористів, кожна написана ними мініатюра проходила жорстку перевірку. Часто з усього написаного під час безсонної ночі редактори залишали тільки третину, вимагаючи з новим матеріалом повернутися вже наступного дня. Чого ви рішили, що можна співати на закарпатській? Люди ж можуть вас не поняти. Лєрочка, ми все продумали, у нас є перекладач за сценою. Увага на екран! Бучені фраз, сіс аломаш. Каламдули, мацур з бісти, кипіть чуть-чуть, миринчати, я буду звідати. Всі регіональні ліги сміху створені для того, щоб навчити команди правильно писати, правильно виступати на сцені, правильно себе поводити. З ними працюють редактори, які пройшли досить великий досвід у цьому руслі. Вони допомагають командами стати кращими. Плануючи поїздку на фестиваль, хлопці розпочали пошук спонсорів, адже, за їх словами, без фінансової підтримки дорога на Лігу сміху закрита. Насправді, ми в фіналі були на сцені 6 чоловік, але це таке лише на сцені. А за кулісами нас насправді дуже багато є людей. Тобто є підтримка, є люди, які нас підтримують. Перший – це, звісно ж, народний депутат України Петьовка Василь Васильович. Величезно їм дякуємо. Також футбольний клуб ФК Минай. І спонсор нашої команди, який нас підтримує в будь-яку минуту. Як би не було важко, він завжди нас підтримує, і на тому у нас є результат. Хлопці кажуть, перемога у Рівненській лізі сміху не привід розслаблятися. Вже у січні 2019-го гумористи відправляються на фестиваль у Одесу, де відбиратимуть колективи для участі у телевізійній лізі.